Хто заклав гранату під автомобіль поліцейського? Ламають голову правоохоронці в Харкові. Оперативника намагалися підірвати просто під будинком. Він залишився живий, але дістав поранення. Машину добряче розтрощило. Тільки дивом не рванув бензобак. Бац, грохнуло. Все, я підпригнула. Хто ж міг бажати смерті поліцейському? За власною інформацією надзвичайних новин, поранений майор працював над затриманням особливо небезпечної банди. Але суд напередодні випустив підозрюваних з-під варти. Після цього офіцеру почали надходити погрози. Основна версія слідства – це його професійна діяльність. Згорток, який знайшли у Кривому Розі, налякав мешканців не менше вибуху. На глибині кількох метрів поруч із гарячим трубопроводом та брудними щурами лежав пакет із дитячими рештками. На шокуючу знахідку під час ремонту випадково натрапили комунальники. Ось маленьке тільце дитини дістають на поверхню. Це новонароджений хлопчик. У цих моторошних глибинах він пролежав щонайменше 4 доби. І, скоріше за все, в такий звірячий спосіб дитини позбулася рідна мати. Вагітна жінка і не на таке здатна. Приміром, на Київщині майбутня мама прирізала власного чоловіка. Він випив і довів дівчину просто до сказу. Вагітна схопила ніж і вдарила коханого прямісінько у горло. Бідолашний вискочив на подвір'я, але там і помер. Це вже не перший. Вона раз йому живіт упорола вже. А несамовитий чоловік із Вінниччини так хотів повернути колишню кохану, що підірвав її разом із новим співмешканцем. Ревнивець кинув гранату просто всередину будинку, в якому жила пара. Господареві поранило тільки руки, а от жінка отримала численні осколкові поранення і потрапила в реанімацію. Чоловік, що їх підірвав, розіграв цілу драму, побіг до місцевого фельдшера та першим поскаржився поліції. Але заплутати слідчих йому все одно не вдалося. Може, все-таки якесь логічне пояснення машині? На Київщині зухвалий розбійний напад на ювелірний магазин. Перед самісіньким закриттям всередину увірвався озброєний бандит. Продавчиня встигла зорієнтуватися, натиснула на тривожну кнопку. Охорона прибула вчасно, але нападник впритул її розстріляв. Один охоронець загинув, ще один дістав поранень. Вони були озброєні травматичною зброєю, те, що максимально дозволяє закон на даний момент. Було предложено йому здатися. А після цього він відкрив вогонь на пораження. Стрілянина приголомшила і Миколаїв. Зо два десятки молодиків із пістолетами, мисливським дробовиком, димовими шашками та світлошумовими гранатами напали на один із ринків обласного центру. А коли на місце злочину прибули патрульні, один зі зловмисників схопив мішок із грошима та намагався втекти. Усього бандитів було аж 18-ро. Їх усіх вдалося затримати. Вони почали вибивати двері, почали стріляти по вікнам. Оружие. І через одне вікно закинули димову шашку. У Дніпрі всі правоохоронці теж на вухах. Там серед білого дня невідомі впритул розстріляли 34-річного чоловіка. Очевидці чули 4 постріли. Кілер підбіг до жертви ззаду і цинічно вистрілив у потилицю, а потім утік на автомобілі, що на нього чекав. Кричав мужчина, сильно кричав мужчина. Ну, це ж, ну, як це так, людей вбивають, як собаку. А у Хмельницькому порізали жінку-волонтера. Це просто нечувано, але п'яному перехожому просто не сподобалося, як вона співала. Чоловік накинувся на бідолашну з ножем і наскрізь пробив їй печінку. Лік ішов буквально на хвилини, але поранену жінку вдалося врятувати. Ми робили замечання голови, прийди туди гуляє спати. Ну, так от вийшло, він потім розвернувся до Марини, підійшов, вдарив ножем. Волосся стає дибки не лише від кримінальних баталій. Ви тільки послухайте, на що натрапив мисливець у лісі на Одещині. Пішов по дичину, а побачив кістки, причому людські. Увидів дитячий силует, типу, труп, і будемо говорити, ну там уже нічого не було, тільки речі. І вірьовки висящі на тому самому, і черепа. Кістки належать молодій матері та двом її маленьким дітям. Усі вони зникли ще у березні. Невже жінка сама відвела дітлахів до лісу і там повісила? Я не вірю, щоб вона могла. Понимаєте, на дереві висить діти, а на другое дерево вона. Ну як вона могла смотреть в глаза второму ребенку? Останнім часом жінка нервувала і чогось боялася, а односельці нібито бачили, як її разом із дітьми викрали невідомі на авто. У моторошній та заплутаній історії розбирається поліція.